В'ячеслав Сокур – один з тих, хто віднулював тролейбус. Розповідає, з чого розпочинали. За взірець брали молдавські схеми. З кузова поварили, замінили метал, замінили всі дроти, замінили блок управління. Мотори все поставили за молдавською системою. Коли ми його отримали, він практично попрацював пару днів і згоріло управління тролейбуса, блоки, плата. Довго простояв, потім вирішили перевести його на молдавську систему, зробити його експериментальним і відповідно замінили все. Так виглядав цей тролейбус рік тому, коли почались роботи. В майстерні стояв каркас машини. Тут знаходиться управління ходом, педалі, управління печатні, автоматом, усилитель руля. Вот это вот. Сделали управление рулем, усилителем руля. Так его преобразили. Поставили новый двигатель, новый компрессор. Это сам блок управления. Вот это вот сам блок компьютера, который управляет всей наладкой, показывает напряжение, скорость, потребление. Выводит все ошибки. Панелька управления, тоже немножко переделали ее, чтобы было удобно водителю, чтобы было все на одном месте. Это управление дверьми, стеклоочистителями, подзарядкой, управлением рулем. Цей тролейбус прибув до Миколаєва з містечком Брно, що в Чехії. В експлуатацію введено у жовтні 2015 року. Потім деякий час не виїжджав. Повноцінно почав працювати у січні 2016 року. У вересні 2016 року вийшов з ладу блок керування. Пройшло 4 роки, ми вирішили відновити цей тролейбус. У січні ми його поставили у вагоноремонтній майстерні на капітальний ремонт. Там був він повністю розібраний до кузова, було повністю все переварено. Різні спеціалісти десь, може, година-дві, тобто кожного дня вкладував якусь роботу в цей тролейбус. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено. Основні роботи тривали майже рік. На підприємстві це перший досвід повного оновлення тролейбуса. На ремонт витратили 2 мільйони гривень. На лінію машина вийде в кінці вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.